Всім добрий день. Купили тракторний прицеп опілок. Тому що ми їздили, брали в мішках, 20 мішків купили по 10 гривень мішок. Влажноваткі опілки. І я подивився і заказав, коротше, ще тракторний прицеп. Думаю, на зиму хватить. Вони влажноваті. Вона аж гаряча. Воно нагрівається через пленку. І от думаю, куди його дівати. Туди на чердак, зараз я покажу, може навіть її не влізти. І також хочу поміряти влагометром влажність яка. І покажу вам одне корито, дядь Саня привіз уже типу, на образець показати. Покажу, яке він зробив, ну які вони будуть усі. Він уже одне привіз. Зараз я візьму вольтметр свій. Ну, влагометр, я його називаю вольтметр. Узнаем, яка влажність. Я думаю, на чердаку висохне. І також за мій глаз спрашують. В той день, як я зняв ролик, після ролика зразу я поїхав по больницям. Поїхав в поліклініку, сказали, що треба їхати в больницю. Поїхав в больницю, а у нас там нова поліклініка. Коротше, пішов, окуліста нема. Давай окуліста шукати, де він живе, а оказалося, що взагалі уїхав хоч сюди окуліст. Рядом, які в нас райони, городки, теж поузнавали, то в відпустці, то нема, то неізвісно де. І, коротше, кинувся, реально витягнуть з глаза оцю окаліну металічну, нікому. Я все об'їздив, всіх обзвонив, кого знав, кого не знав, нікому. Купила Віка у центрі каплі якісь. Я, коротше, закапав раз, другий раз, поки тут ошоркався, якраз привезли і опілки. Глаз болів до невозможного. І я бігав і почував, як у мене випав осколок. Ну таке, як чувство було, що наче щось випало. А боль все одно та сама. Я моргаю глазом, а воно все одно шкребе. Думаю, та ні, навряд ли, щоб воно випало, бо шкребе. Це я вже потім зрозумів, що рана вона боліла, а сам кусочок отой випав. І він випав, слава Богу, він випав. І, коротше, то ще слідуючий день я ще так походив, помучився і все. І зараз капаю каплі противовоспалительні і ще там якісь. І нормально, от, навіть можете подивитися, мій глаз. Ось один, ось другий. Оп. Ну там є точка така, от ожога, бо окаліна була ж розкалена, от ожога осталась. Я і магнітом пробував, нічого, ну не гетто, що я тільки і волосину, і нитку, і виковирювач, коротше, все перепробував. А оказалось, тільки закапаю, воно якось одійшло, чи, типу, як одмерло, чи витолкнуло, да, і все, і в мене так пройшло. Ото, слава Богу, все хорошо, живий, здоровий, і вам спасіба, що ви переживали всі, коротше, все нормально. Включаємо. А. 27,5 влажность. Двадцять 29,5 уверху, де була дырочка у пленки. Это ливень. Да, ливень був. 29, 28,5. Ну, я вам скажу, не дуже вона, щоб така влажна. У пшениці 14 – це базова влажність. Коротше, не сильно вона влажна. Ну, така, як ми називаємо по-простому, підв'ялена. І оце хочу її грузити у мішки і потихоньку переносить туди в чердак. Ну чи вона туди на горище влізе, неізвісно. Буду пробувати її туди. І покажу куча совєтів, купи очки. Я ж сразу
перед тим, як робити, бо все одно ж робота не жде. Купив очки, зараз покажу, які очки. Ось я їх тут вішаю. Пожалуйста. Тепер в очках їм, сплю, все в очках. Ну, це відео зняв, очки, бо думаю відео знімати. І зараз вам покажу корито дід Саніне. Зараз я сюди викину. От перше корито, що дід Саня зробив. Ось як з цієї сторони. Все поварив повністю, все попроварював. Ну, можна і воду наливати. Я йому то казав, прихватками хвати, ось як, типу, отут, а прихватки і хвати. Ну, він все пообварював. Коротше, отакі будуть, тільки оця буде розвернута в цю сторону, оця пластина. І таке корито. Воно тут і невисоке, що такі, грубо говоря, от 2 місяців вже зможуть їсти. Пригнули, їдять, ну, а потім підростають і теж їдять. У мене просто, я поміряв мої корита, де я з маленьких вирощую на откормі, у мене там 24 сантиметри передня стінка. І тут я зробив 20. Ну, думаю, і маленькі будуть, з маленьких починати. І вигрібати не будуть. Воно, во-первых, стане понад стінкою. Вони туди не вигрібуть. А тут теж стінка. А тут зроблю, ну, щось придумаю. Два, виходить, одне корито здорове він повинен зробити, і два таких. Одне він вже привіз. Тобто я планую 2 таких корита, ось отакі. Хай просто будуть при запас на следующий, там в мене теж є в планах для откорма. Туди буде, а одне здорове тут хватить з головою. А коли я поставлю перегородку, щоб для маленьких, тоді я буду ставити дополнительну кормушку, нездорову, маленьку. Поставив, прикріпив, перегородку убираю, розсоєдиняю і кормушечку забрав. Тобто не буду я туди городити ще одну кормушку, так, бо воно не треба. Вона одна, здорова, і хватить їм надовго. Ну і така тяжова, що підняти дуже тяжело одному. Ну зато не згніє швидко, тобто отлично. Отаку дід Саня кормушку зробив. Шикардосовську. Ну нормально, мені понравилося. Я подивився, кажу, Саня, отлично. Що ще треба? Кажу, які питання? Ну тут дійсно, що. І пообварював усе, і все. Ну, я давав, грубо говоря, такі куски некрасиві, все. А він більш-менш все зробив. О. Сюди, ну, об'єм здорової вази. І вони туди не лягатимуть, нічого, якраз буде отлично. Можна робити і бункер сюди, пристроїти бункер, тобто для, воно широке, якраз і для бункера хватить місця. Ну, тобто, самі корита хороші пойдуть, я думаю. І також сьогодні ми надробили кілограм, та навіть не знаю скільки. Ну, не я дробив, не буду казати. Я займаюся тим, варю там перегородку. Віка надробила сьогодні ось один повний ящик, другий повний ящик і ще почти 2 бочки чорної макухи. То мені кажуть, що ой, Стас, ти сам, тобі тяжело. Я не сам, в мене ж жінка є. Ми з возлюбленою все робимо в місті. Поки я там своїм займався, вона тут шаманила і ось, бачите, вже все надробило. Це десь, виходить, зернової групи, ми вважали кіл 700, да? Да, десь 700. І макухи кілограм 300, може більше, якщо в 2 бочках. Ну, макуха, звичайно, сімечки. Зараз будемо мішати корм, бо теж не все позаканчувалось, нічого нема. Намішаємо і будемо управлятися. І також покажу вам, куди я її буду складати. Ось виходить, тут на вулиці така коротенька бочечка, макуха чорна. Це бочка соєвий шрот і соєвий шрот. І соєвий шрот, вон ту синю бочку 200-літрову теж набили. Сьогодні я зробив
для этого. Зайшов сюди, дивлюся, вже видно помет мишиний. Тут, де в мене зерно. Думаю, ні, не годиться, треба, щоб типу, вони не лазили. І тут зробив отак, щоб, думаю, може вони чи під дверями туди пролізуть, або ще що-небудь. Бо тут зайшов, подивився, я сюди пакети то накидав, щоб миші, якщо що, їли. Ну, вже починаю бачити, куди мишині, вон, мишині бурульки. Вже починають лазити. Запаха там мишами нема, тут сухо, чисто, хорошо, ну, зараз вони похолодає, почнуть лізти, поэтому, думаю, зроблю таке, типу, як преграду, і туди пакети яд кидати, і туди пакети розкидувати між двох бегами. А тут їм снаружи ніде залізти, тут все в металі, внутрі все залито, тут вони ніде не можуть залізти. Ну, будемо надіятися, що їх не буде. В середу буде ролик, будемо важити цих. Я або сьогодні поважу, або завтра. 60-днівні. Ось сюди, я думаю. О. Аж не видно нічого, темно. От, я думаю, влізе він сюди, прицеп цей. Прицеп тракторний із нарощеними бортами, тобто такий хороший прицеп. Я думаю, должно. Ну і на крайняк то чуть повыше зробимо такий, типу, як горбик наложим. Бо тут уже опілок мало, я повичищаю, ну позабирав отсюда позаліто. То туди підстелять, то туди, а так. І хай тут осохне, я думаю, воно ж не запариться. Ось так. Не запариться. Ну, цих тривожить не будем, ну. Ілі сьогодні їх поважу туди позже вечірком, ілі завтра утром, щоб не жарко було. Бо їх тягати прийдеться. А ролик вийде в середу. Хто як думає, скільки буде весу у 60 днів поросятам? Тих ми важили предыдущу партію 27-36, а скільки в цих, неізвісно. Ну, коротше, ото таке.